починати? Да, представьтесь, будь ласка. Я командир 3-ї роти 1-го резервного батальйону Національної гвардії України. Лейтенант Жеребецький Тарас Михайлович. Питання, за що піднявся в нас та як бунт, в тому, що нашого батальйону 1-го резервного не існує. Ми є пузир, який лопнув. Тому що посвідчення людям, які видали, ми є в 6-му батальйоні і в 10-му. В батальйоні в часі 36, до якої ми приписані, та якби, ні 6-го, ні 10-го, теж немає. Нас нема. Ні те, що ми були в Слов'янську, також ніде ніяких відомостей нема. Ні те, що ми зброю якусь получали. Нічого. Всі документи десь пропали. Відомості ми переписували 150 разів, вони теж десь іщезли. От за це і все почалося. А що, що зараз що відбувається? Зараз відбувається, ми хочемо призвати. Що трапилось ну, напередодні? Годину, дві години тому. Що трапилось? Нас попросили покинути час. Ви прибули з зони бойових дій. Ми 30-го числа прибули, здали зброю. І дали знаходилися на полігоні, так? 31-го ми прибули сюди в час. Новопетрівці. З Слов'янська. З-під Ізюму. Точніше, перше нас завезли в Ізюм. Там ми поспали на землі. Дехто в автобусах. Навіть не розмістили ні по палатках, ні по чому. Нас просто кинули, забули за нас. Хоча перед тим казали, що нас накормлять, положать спати, а ранку ми маємо виїхати. Цього не відбулося. Тому що там є в Ізюмі десь до 100 чоловік, полковники, генерали, які ні разу не виїхали ні на одні бойові дії, а тільки сидять в Ізюмі. Для того, щоб отримати учасників бойових дій. Всі ті полковники внутрішніх військ, генерали внутрішніх військ, які давали команди, щоб ми проти нас стояли, солдати-строковики на Майдані, на Грушевського, давали команди нас бити на Майдані під час подій, сумнозвісно. Вони зараз всі там, в Ізюмах сидять, в палатках гріються. Вся нова техніка, яка є, стоїть на охороні. Вся нова їхня і та, нові БТР, четверка, їх охороняють. Їх охороняють. Вже скажи, по яких законах ми будемо получати учасників бойових дій? Так як в 45-му році після війни сказали, в 48-му. Які ми будемо получати учасників бойових дій? Нас немає навіть в списках, що ми були на бойових діях. Нас вивезли в Павлоград і все. І ми більше з Павлограда нікуди не покидали. Це вони так сказали? Так, це нам сьогодні сказали, що 45 днів. Нас нема ніде. Тобто ви списку, начебто були в Павлограді. Та, хоча все. Насправді де ви були? Слов'янську. На блокпостах. Третій, перший, другий, сьомий, п'ятий, 3А. Де бомбили. І ви безпосередньо приймали участь у бойових діях? Так. Всі приймали. Нас є навіть і 200, і 300. І камери нас постійно знімали, приїжджали, хоча їм забороняли це робити. Добре, скажіть, будь ласка, що ви робите саме зараз, саме тут, на дорозі? Чекаємо транспорт, щоб добратися до Києва. А чому ви опинилися тут на дорозі? Чому вас не відвезли, куди треба? Команду відмовили виставити нас до Києва. Воно нас вивезло, хотіло вивезти в село Старе, це десь за Києвом. Яку на полігон, та якби на ще якісь тижневі навчання, поки як з нами виснили, що йде перемир'я в країні. Тобто вам керівники сказали, що зараз перемир'я? Так. Зараз антитерористичної операції нема? Ні, йде перемир'я. Тобто вас... Сьогодні казали, нам сказали, що в Слов'янську йдуть сьогодні останній день, та якби, от бій. І все, і тиждень перемир'я. Тільки ми не можемо таке перемир'я. Тобто вас викинули сюди як непотреб, так? Так. Нас цілих 3 місяці так робили. Хоча ми терпіли, від камер то все скривали, на картинку себе показували. Ну все, далі вже терпіти нема. Скажіть, будь ласка, які ви плануєте подальші дії? Далі наші дії? Кому ви плануєте завдати питання, задавати питання? Поробію. Секретарю РНБО,
командуючому Нацгвардії генерал-лейтенанту Полтораку, міністру внутрішніх справ Авакову, який до нас приїжджав, руку кожному жвав, Ізюм казав, що тільки одна надія на нас. І на пару там спитатися, хто здав генерала Кульчицького, якого знищили. Тому що він нас підтримував з перших днів. Він зараз гроші, нам гроші вибивав. Приїжджав регулярно до нас. І все. Більше нікого не було. Кожного і Переваля, і його замісників. Ніякого комбата, ніякого Андрія не було там. Вони не були присутні ні разу там, де ми були. Сьогодні Переваля займався. Плюс. Нам говорили, що є забезпечення. Нам обіцяли другу форму в Павлограді. Її немає до сих пір. Люди купляють за свої гроші форму. В Києві магазині або спонсори постачають. Продуктами харчування на блокпостах ніхто не забезпечував. Тому що нас немає. Ми дзвонили по людям з Майдану, спонсорам, які нас підтримували. І приїжджали продукти тобто харчування. Вас підтримували тільки активісти? Тільки активісти. Народ тобто держава вам дала тільки зброю? Так. Якої теж в списках ніде нема, що ми її отримали. Три дні не було ні хліба, ні води. Це прості елементарні речі. І нам зараз дай заявляють, що попийте, держава на нас забила. 6 гривень на добу на утримання одного бійця. Защищать український народ, защищать в першу чергу. От фашизма все правильно. І територіальну цілісність України. Мене зараз посилають на війну, призивають вбивати на Донбасі ребят, такі як я. Вони теж присягу приймають. Я що хочу сказати. Призивають захищати територіальну цілісність України, яку хочуть безплатно слити Євросоюзу, Сполученим Штатам Америки. Так, да, молодець, правильно розумію. Ну, треба бути совком, щоб це не розуміти. Я що ще хочу сказати? Зараз я служив в танковій... Я служив в танковій поїздах в Тісні. Под краснознаменним флагом Красної Армії я присягу приймав. Флаг полкордена Олександра Невського. Ви вдумайтесь. Сейчас в этом полку с ракетно-танковым вооружением, со всем пехотным сухопутным вооружением ознакомливаются те, кто вчера валил внутренние войска на Майдане, те, кто вчера застреливал моих братьев в спецподразделениях. Они сейчас готовятся убивать ребят, кто с ними не согласен, убивать милицию, которая не собирается выполнять их требования. Это факт. Вот что я хочу сказать. И люди, вы вот посмотрите, мне 22 года. Я не курящий, не пьющий человек. Я генофонд этой страны, это факт. Вы завтра, послезавтра, вы будете за них хоронить таких ребят, как я. Вы понимаете? Обратитесь вот в ту сторону. Ответственность какая. Перед вами. Я призываю вас всех в первую очередь. Я призываю вас в первую очередь по возможности не проливать кровь, сохранять благоразумие, жить по заповедям Божьим и отстаивать позицию свою в мирных рамках. Конечно, если начнется война, я вас призываю оказывать всевозможную помощь протесту. Молодец! Гурту долой! Гурту долой! Гурту долой!